Слава Богу, браття, сестри! Сьогодні маємо такий чудовий день. Не знаю, як для вас, але для нас особливо. Ну, буду казати для себе, що вперше можу знаходитися у цьому краї. Іменно в цьому краї. Ну і бути у вашому зібранні. Ну і брат сказав, хоч коротенько. Щоб не було після ну, таких запитань, звідки, хто, як, яка церква, ну, як обично у нас буває. Ну і моя мова, як чуєте, не українська, не російська, змішана. Бо там, де живемо, ми в нашому краї в Закарпатському, то наша область переходила до різних країн, до різних влад. І Австро-Угорщина, і Чехословакія, після Радянський Союз. Зараз, здається, Україна, і то не зрозумієш. Але ж, те, що є, то є. Тому і Біблію читати буду на українській мові, хоча не привик на українську. Але так сталося, що буду зараз читати з української. От. Ну, по-русски Ну, як сказати, може, і по-русски, але теж не привык по-русски. А вот так, перемишку. Ну. Буду старатися. Сам Закарпаття, ну це мій син Іван, який проповідував. Я тут мій брат ще рідний. Я самостарший, він самоменший. Менше від мене на 23 роки. От де зараз я живу в селі, село Великі Лучки називається, ну, жителів 10 тисяч, може, трошки більше. От церква, в якій внесу служіння, має 90 членів. Невеличка церква. Але скажу вам, що у нас люди всі віруючі. Ну, скажімо, у радіусі десь півмілі у самому центрі села знаходиться православна церква, потім наш молитовний будинок. Молитовний будинок братів свободних, так, є в нас така, ну така течія, братя Баптисти, католицька церква, браття Баптисти і привозмогають всіх нас, євангельських, це руселісти. Знаєте, хто такі? Свідки його. Якщо взяти нас, нашу церкву, християн Віри Євангельської, братів баптистів, з якими дуже живемо хороше, дуже добре, дружно живемо, то нас всіх разом взяти і вільних християн, то їх ще більше за всіх нас. Свідків Його. І служіння у всіх на одну годину. Мається на увазі на 10 годин київського часу у всіх церквах починається служіння. І можете в'явити собі. От в центрі села люди ось зустрічаються, здороваються, добрий день. Слава Ісусу Христу! Або ще, ну, як, привіт, здоров і по-різному. Але живуть дружньо. Наша церква, як я сказав, невеличка 90 членів, переважно молодь. Молоді сім'ї. Старших людей під 8, поза 70 буде 5 чоловік. А після старший мій, старший я і менше мене вже там мої діти, їхні сім'ї, другі і ось. Ну, скажімо, такий, такий колектив. Церква наша займається, ну, як і всі церкви, проповідуємо Слово Боже, Євангеліє, літом дитячі табори. Проводимо, проводимо, ну, скажімо, три групи по тиждень одна, молодша група з семи. До 12. З 12, друга з 12 до 14 років і третя з 14 до 16. На молодшій групі. Дітей в приділах 100, трошки більше, трошки менше, 90 з лишньо. Середня від 12 до 14: 80 дітей. Ну і возраст вже з 14 до 16, там може бути 40, трошки менше. То вже розумніші, які хочуть, може не хочуть, хто як хоче, приходять. От. Ну і для цих дітей наша церква, ми готуємо їм, вони живуть в палатках, готуємо для них сніданок, обід, підвечірок, вечерю. І цією справою зайнята вся церква, можна сказати, браття або сестри, які працюють на таких роботах, що їх можна залишити, вони залишають цю роботу. На період цього часу, значить, всі зайняті цією працею. Ну і Богу, дякувати, бачимо результат. Цього року одна дівчина прийняла водне хрещення із тих, які з сім'ї зовсім не віруючі, її батьки не віруючі. Десь 7-8 дівчат зараз відвідують регулярно зібрання. Але це не тільки на протязі цих трьох тижнів з ними займаються. Молодь продовжує систематично мати з ними зустріч. Раз у два тижні в суботу вони збираються в молитовному будинку. Діти, які були в дитячому таборі. І от таку працю в основному діти, хочу сказати, діти. З нашої церкви можуть бути, ну їх може бути там ну, 10, саме більше 12 дітей, якщо буде у групі у всіх. основна маса дітей, то з невіруючих сімей, із сімей неблагополучних і малозабезпечених. На це звертають або ми звертаємо на це увагу. От коротенько така історія. Щоб після вже ну, не було питань інших. А зараз хотів би коротенько поділитися Божим Словом. І моя тема, яка мені положилася на серце, я хотів би поговорити з разом, разом з нами, поздумувати над Божим Словом. Неможливо людям це можливо Богу. Але те, що можливо Богу. Ну, на наш погляд, чому Він не робить, коли нам то так треба? Ми потребуємо, ми молимося, ми просимо, так як говорить Писання, от Ісус Христос навчав, що нам потрібно завжди молитися, не унувати, просити, вірити в те. Апостол Яков про це говорить, читаємо у першій главі, що просить, Хай просить з вірою. А якщо людина не вірить, вона не отримає, хай не думає даже щось отримати від Бога. І ось про ці питання я хотів би, щоб ми коротенько пороздумували, тому що інколи люди впадають в розпач. Чому? Я стільки молюся, і Бог мені не відповідає. Любі мої, е, хочу звернути нашу увагу, яка наша думка. Ми всі тут, які молимося, і я впевнений, що вже не раз одержували відповідь на наші молитви. Бог нам давав відповідь те, що ми просили. Можливо, ми просили за наших дітей, можливо, за нашу сім'ю, за дружину, за чоловіка, за наших сусідів, за родину або ще якісь проблеми. Ну, між іншим, у нас завжди є якісь потреби. І ми молимося. Але буває, що це проходить на протязі, може, років, десятьох, а то ще й більше, от. І ми, нам здається, що Бог не дає відповідь на наші молитви. Але хочу спитати: чи може Бог дати відповідь, або як би правильніше сказати? Чи є то відповідь на нашу молитву, коли Бог скаже ні? Так. Не все те, що ми просимо, Бог нам дає. Так, писання говорить нам, що нам треба просити з вірою. І чого попросимо, одержимо. Але коли слідкуємо Боже Слово Писання. То ми знаходимо багато таких випадків, навіть євангельських. Ну, скажімо, Давид, да? він мав добрий намір. Він хоче побудувати дім для Бога. А Бог йому каже у відповідь. Ні. Любі мої, зауважмо, що для нас теж може бути відповіддю не те, що ми просимо, що нам здається, дуже нам треба, а Бог може сказати ні. До якогось часу. Нагадаю, ще одну сім'ю євангельську: ну, можемо сказати старозавітню, і вже можемо її віднести до новозавітньої. Це записано в Євангелії Луки у першій главі. Сім'я священник Захарія, його жінка Єлизавета. Коли читаємо таку характеристику про їхнє життя, вони обоє були богобійні, ходили, виконували всі заповіді Господні старанно, бездоганно написано даже. Але не було дітей у них. На то була якась причина. Ну і написано. Єлизавета не могла родити дітей. І уявімо собі, Біблія каже нам, що вони вже були, були вже у преклонних роках, Уже були старі. Час народження дітей вже минув. І тут йому з'являється ангел Господні у храмі під час служіння. І каже йому Захарі, та він ну, страх прийшов на нього. Не бійся, Захарій, твоя молитва почута. Моя думка, що в той час він уже не молився, щоб Бог дав їм дітей. Ну, знаємо по собі. Возраст не тот. А Господь йому каже або ангел. Твої молитви прийшли на пам'ять перед Богом. І ось. Твоя жінка родить тобі сина. Ну, а чому не тоді, коли нам так треба було, коли якраз на то був час, коли ми так хотіли? Та ми вже життя прожили, ну і понесли щось, ну, як не мали дітей. В Ізраїлі рахувалося трошки щось нижче. І Господь дав відповідь ось тоді. Тому, любі мої, на ці питання я хочу трошки поговорити разом з нами. І тому хочу читати Слово Боже, яке записано в Євангелії Марка, глава 10 і 17 вірша. Все, що я буду читати, ви це знаєте. Я тільки буду нагадувати для нас. Ми всі ходимо в зібрання, читаємо Євангеліє, читаємо Біблію. Історії євангельські, біблійні, нам відомі. Але я зауважу, любимої, з кожної біблійної історії ми можемо щось взяти для себе. Скажімо, нам любляться історії позитивні, хороші. У біблії є й негативні історії. Але із цих негативних ми можемо взяти щось для себе. Ми можемо взяти. Тому я хотів би читати ну, за із Божого слова і зараз послухаємо: Євангелія від Марка, 10 глава, 17 й вірш. І нижче. І коли вирушив він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його, учителю добрий. Що робити мені, щоб вічне життя спадкувати? Питання дуже серйозне, питання немаловажне. І, любі мої, я думаю, що більш важнішого питання, чим питання вічності на цій землі для людини не існує. Всі питання, які ми тут зустрічаємо, Вирішуємо, вони є тимчасові. Питання вічності це є первостепенне питання. І його вирішувати треба, не відкладуючи далеко. Тому оцей юнак, Біблія каже нам, богатий юнак, <кхи> на перший погляд, віднісся дуже серйозно. Російський переклад каже, Він підбіг прямо таки до Ісуса. І впав перед ним на коліна. Ну, Щоб устигнути. Христос же не стояв на одному місці. Він проходив все далі і далі. От. І щоб не спізнитися, він прямо таки підбіг, упав і каже: учителю, що мені зробити? Я хочу мати вічне життя. І далі читаємо Боже Слово. <кхм> Ісус же йому відказав. Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому учителю, це все виконав я ще з малку. Ісус вже поглянув на нього. З любов'ю і промовив йому: одного бракує тобі, іди, розпродай, що маєш, та вбогім роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та й іди вслід за мною, взявши Христа. А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись. Бо великі маєтки він мав. І поглянув довкола Ісус, та й сказав своїм учням: як тяжко о тим, хто має багатство увійти в Царство Боже. І учні жахнулись від слів Його, а Ісус знов у відповідь каже до них: Мої діти, як тяжко тим, хто надію кладе на багатство увійти в царство. Боже. Верблюдові легше пройти через голчене вушко, ніж багатому у Боже Царство війти. А вони здивувались дуже і казали один до одного: Хто ж тоді може спастись? Ісус же поглянув на них і промовив неможливо це людям. А не Богові, бо для Бога можливе все. Для Бога можливо все. Ми так віримо. Ми так і сповідуємо нашого Господа, що Він все може. Для нього немає ніяких границь, ніяких перешкод, що би він не міг зробити. Але питання. Чому він не робить те, що нам інколи треба, на наш погляд? Для цього я хотів би ну, продовження зачитати ще історію. То буде перша книга царів, опять-таки нагадую для нас, відома для нас історія. Про яку слово Боже говорить нам? Це перша книга царів, 17 глава, це про пророка Іллю. Ми знаємо царювання царя Ахава. І у той час, коли він царював, був пророк Ілія. І він мав зустріч з царем, і він промовляв до нього слова. Не ті слова, які він сам хотів, а які Бог звелів йому казати. І Ілля промовив каже: не буде дощу, ані роси не буде, тільки по моєму слову. Коли він це сказав, Боже Слово нам говорить так далі. Другий вірш. І було до нього слово Господнє, говорячи, іди звідси. І обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці керіті, що напроти Йордану, і станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Український або російський переклад каже: Воронам я повелів тебе там кормити. І він пішов. І зробив за Господнім словом, і пішов, і осівся при потоці кереть, що напротив Йордану. І круки приносили йому хліба та м'яса вранці, і хліба та м'яса ввечері, а з потоку він пив. І сталося на кінці днів і висох потік, бо в краю не було дощу. Питання. Коли Бог так подбав про пророка, що, на наш погляд, це є неможливо, щоб ворони від себе віддали м'ясо і хліб, вони борються за їжу. Але неможливо і людям це є можливо Богу. Якщо Бог міг це зробити з птахами, Хіба йому тяжко було, щоб той потік, з якого Ілля пив, та хоч маленька струйка текла? Ну, на добу хай протече літра три води. І для людини хватить. Чому Бог це не зробив? Ілля ж хотів пити. Не ні росини ні дощу немає. Ми не знаємо. Але він так зробив. Читаємо далі. І було Господнє слово, восьмий вірш. До нього, говорячи: устань і йди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. Знову питання. Ну, хіба не було багатших людей? Бог наказував, або через Мойсея було записано, що сирот і вдов треба доглядати, їм допомагати. А Бог тут каже Іллі, іди там вдовиця буде тебе кормити. Чому? Так вона сама не має. По її словах, ну далі прочитаємо. І він устав та й пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова, одна вдова. І він кликнув до неї і сказав. Візьми мені трохи води до посудини, і я нап'юся. І, і пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: візьмі мені шматок хліба у свою руку. А та відказала, як живий Господь Бог твій, не маю я калача. А тільки повну пригорщу борошна з банку, по російськи в каці, ну, якась посудина, та трохи олії в горняті. А оце я набираю два полінця дров і піду, і приготовлю це собі та синові своєму. І з'їмо ми та й помремо. А тебе чим кормити? Ти просиш від мене, та я сама не маю. От там, от стільки муки, а в горняті трошки олії. І все. Чому питання? Читаємо далі. І сказав до неї Ілля, не бійся, піди риби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів. «Дзбанок муки не скінчиться. І не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І пішла вона і зробила за словом іллі, і їла вона, і він та її дім довгі дні. Христос даже нагадує, каже, багато було в дів Ізраїля. Ні до одної не був післаний Ілля пророк окрем вдови в Сарепті Сидонськ. І я думав на це питання, любимо, чому іменно ось ця вдова? Моя думка, коли промовив Ілля, і так сказав Господь, вона це прийняла не як від Чоловіка, а як від самого Господа. Тобто, довірилася Божим Словам. Бог знав за неї, і хіба було мало вдів у той час? Ясна річ, що ні. Але Бог чомусь зробив ось так. Він знав, що ця вдовиця. Вона цілком покладається на Бога, на нього. Ну, уявімо собі зараз. Ну, Я думаю, ви слухаєте радіо МВ час від часу. І я чув таке свідоцтво. Брат служитель пішов провідати сестру вдовицю. Їв за 70 під 80 років. І тіло було вже в осені. І питає її, як живете сестра. Так каже, живу, ну живу, працюю, не знаю, як буде, далі, а в чому є якась проблема? Так каже, от прошлого року я накопала 80 мішків картоплі, а цього року лише 45. Ну, і Ну, а вам хватить, сестра? Та хватить і ще й буде й продати, але ж мало. Чого не 80? Як прошлого року? Наша людська натура. Ілля сказав, іди перше, зроби для мене. Ну, хто погодиться? Дай спочатку мені, а пак сам їж після. Але Бог бачив цю довицю. І вона зробила так, як сказав Господь. Іди, зроби, і дай спочатку мені, а після того будеш їсти ти і твій сон. У нас є багато питань, звісно, але я хотів би далі продовжити ще, теж дуже знайоме нам місце. І слова Божого, це Писання до Євреїв, 11 глава. Я думаю, ми вже всі догадуємося, де згадуються всі, або не всі, тому що Біблія каже, я зараз буду читати, що не вистачає недостатньо часу, щоб про всі говорити. Але приєднати хочу і цю історію, і після все обобщити. Читаємо євреям 11 глава із 32 вірша. І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона. Варака, Самсона, Єфітая, Давида, і Самуїла та про пророків, що вірою царства побивали. Хочу звернути нашу увагу, що вірою. І як я казав, і Біблія нас навчає, що якщо ми просимо щось, щоб ми просили з вірою і нам. Здається, інколи, що ми просимо і настільки віримо, що Бог не може нам відказати, не може дати нам відповідь ні. Чому? Бо ми віримо. Любимо її зауважно над цим питанням. Бог у праві, інакше він не був би Богом, якщо б він не у праві робити те, що він задумав. І ось читаю далі, що вірою царства побивали, правду чинили, можемо домовляти, вірою, одержували обітниці оп'ять таки вірою, пащі левам загороджували вірою. Силу огненну гасили, вірою. Утікали від. Вістря меча, теж вірою, змітнялися від слабости, вірою, хоробрі були на війні, обертали в розпач полки чужеземні. Жінки діставали померлих своїх із Воскресіння, а інші бували скато. А чому? А що вони не вірили? Що вони були скатовані? Цей перелік, який я читав дотепер, нам є такий, ну скажімо, підбадьорюючий, приємний. Але читаємо далі. Це все свідчення про тих, які вірою все це перемагали. Які в вірі залишилися тверді до кінця? А інші були скатовані, не прийнявши визволення, щоб отримати краще воскресіння. А інші дізнали наруги рани, а також кайдани і в'язниці. А хіба вони не молилися? Я не думаю. А чого вони одержали кайдани в'язниці? Вони теж засвідковані як у вірі. Камінням побиті бували. Допитувані, перепилювані, Умирали, зарубані мечем, тинялися у вечір та козячих шкурах, збудовані, е, збідовані, значить, бідували, засумовані, витерпілі. І далі. Любі мої. Які я зачитав останніми? Це теж їхня віра. Но вони не отримали того, що попередні. Но це не значить, що якщо не отримали, то в них не було віри. А чому так сталося? А чому інколи так буває в нашому житті? Коли ми молимося, от, і просимо, і, здається, Бог не відповідає. І ось я знайшов таку відповідь у Божому Слові. Читаємо книгу Йова, і в кінці десь глава. 38, 39, 40, 41. Бог задає питання Його. Ну, ми знаємо його. Які страждання він переніс. І знову такі питання. Чому? Чому він це переніс? Хіба він не молився? Напротязі у цих главах останніх Бог задає йому. Приблизно 95-100 питань. Бог задає Йову. І ні на одно із цих питань Йов не може дати відповідь. Не може. Не знає. І в заключення він говорить такі слова. 42 глава. Перші два вірші. А йо відповів Господеві і сказав: Я знаю, що можеш ти все. Тобто, для тебе немає нічого неможливого. Я знаю, що ти все можеш. Але любі мої, звернімо увагу. На другу частину вірша. І не спиняється задум у тебе. Російський говорить: і намерення твоє не може бути установлен. Любі мої, якщо у Бога був такий намір, задум Його, ось про цих мужів віри, про яких ми читали. Що одні отримували вірою, а інші були замучені. У нього був такий намір. Хто міг його перемінити? Ніхто. Якщо у Бога був такий намір за Захарію і Єлизавету, хто міг перемінити? Ніхто? Якщо в твоєму і в моєму житті, і в Бога є намір про тебе і про кожного з нас особисто, хто може його змінити? Тому, любі мої, коли ми молимося і просимо від Бога, і ми говоримо, Господи, тобі є все можливо, ти можеш це дати для мене, для моєї сім'ї, для моєї родини. Але залишаємо право за Богом вирішення нашої проблеми. Дуже яскравий приклад. Сам Спаситель наш Ісус Христос. Отче не моя воля, а Твоя хай буде. Не так, як я. А як ти хочеш. Тому, любі мої, якщо ми не отримали ще відповідь на нашу молитву, не відчаюємось, не падаємо Духом. Господь чує молитву так, як чув Захарій, як чув інших, але в нього є Його намір, його задум про кожного з нас особисто. Тому довіряємо нашому Господу. Але віримо, що для Бога немає нічого неможливого. Він все може. Але вирішення кожного питання і кожної проблеми є за ним. Він у праві рішати. Як це зробити? Тому хай Господь допоможе нам в нашому житті. Ми зараз помолимося нашому Господу. Але перед тим ну, сестра розказала вірш. І я, і ми браті, які тут є, ну, з задоволенням дуже слухали сьогодні вірші, декілька віршів. І нам було дуже приємно брата Андрія, з яким ми вже трошки познайомилися. от, І я теж хотів би розказати один вірш. Звісно, е, вірш більш Ми ну, можемо відносити до молоді. Я бачу, є у вас молоді, браття, сестра. От. І зараз у цей час, останній час дуже є нелегко для молоді. Ми колись говорили, що нам було важко, так. Да, але любимо, і я хочу сказати нам, нашому поколінню, що нам було легше. Ніж нашим дітям і внукам. Нам було легше. У нас не було багато вибору. У нас було або, або Одно з двох. А зараз у молоді вибор, як кажуть на всі чотири сторони: куди хочеш. І дуже важливо, щоб. У цьому виборі вибрати правильний, правильну дорогу. І я читав таку замітку про українського письменника, ну і критика Сковорода, Греорій Сковорода. Він, хоча нас не вчили так у школі, казали, що розумних людей то віруючих ніде не було. То всі не вірили в Бога. Але оказується, що розумні люди вірили в Бога у всі роки і у всі століття. І оказується, Григорійськорода був віруючою людиною. Коли цар запросив його, післав своїх післанців для того, щоб його запросити у царський дворець. Ну, щоб він працював як з царьом і погодився там на, на все те, він на те не погодився. І сказав піланцям: скажіть царю, що моя дудка і овця дороже царського вінця. Він міг жити багато при царському дворі. Але сказав: моя дудка, що він грав? І овця, пас вівець там нивився, наблюдав за тим всім. дороже царського вінця. І на кінці свого життя і на його надгробному пам'ятнику звелів написати. Мір ловил мене, но не поймав. Мені це так запало у серце. Уявімо собі. Дорога молодь, і всі ми, які ми вже, ну, скажімо, старші, хіба світ не гониться за нами, хіба не предлагає нам по різному. Але такий вираз мір ловіл мене, але не поймав. Тобто я залишився християнином. Тому я цього бажаю вам всім, особливо молоді. Вірш, який я хочу розказати, він теж на російській мові, називається Чей ето син. Я трохи зап'ю воду. Саула воины дрожали. Росло смятение в рядах, и речи ужас умножали. Как страшен этот Голиаф. О, кто посмеет с ним сразиться? И вышел юноша один. Пришлось бывалым удивиться. А царь спросил, чей это сын? Когда в безбожном окружении проявишь стойкость, как на вин, то кто-то спросит с удивлением, чей это мужественный сын? Когда враги Христа поносят, а ты в рядах его дружин идешь вперед, то люди спросят, чей это твердый духом сын? когда твои дела святые докажут, ты христианин, то скажут с радостью родные, какой у нас хороший сын. Но если у церкви без заботы сидишь от детства до седин, то церковь спрашивает, кто ты? Ты посторонний или сын? Коли похоть, як ты славы, то скажут, по годам он мал. Ему б еще расти на радость, а он уже в грехах увял. И если стал ты в стороне, и в сердце добрый нрав убит, то скажут след тебе с укором, чей это сын всегда грубит. И если ты оставил Бога, живешь, как грешник мирянин, знай, адом кончится дорога. Вернись к отцу, заблудший сын. Вином и страстью опьяненной смеется ирод развращенный, но чья пред ним танцует, дочь, чья дочь отбросил стыд и скромность прочь. Чья дочь? То дочь Иродиады, но не для неба, а для ада. Ее родила злая мать. Велела голову подать. И вот за гибкость ее стана предали смерти Иоанна кто пред царями не молчал и путь к нечестью заграждал. Мы видим грешные забавы, лишь подслащенные отравы, чья дочь желает тех забав, а нас, Господь, от них избав. Как часто дочерей пороки влекут, как мутные потоки, и в душах оседает ил, чью дочь поток тот подхватил. Но если ты переступила, взирая на Эммануила, поток греха и нечистоты, то значит, христианка ты. Быть может, это и возмутит кого-то. Но все же убедится кто-то, что в мире нету лучше и добрей – верующих дочерей. Когда над ближними твоими коварством и злобой гонимой поднимется зловещий вихрь, а ты, как верная есфир, с друзьями молишься, страдаешь и помощь свыше получаешь, то даже злой Аман поймет, что и отверженный народ, родивший дочерей таких, переживет врагов своих. Господни сестры сохранили и чистоту, и прелесть лилий. А твердо свер их алмаз. Они прекрасны, без прекрас. Аминь. А зараз, любимые, давайте схелим наши головы, наши колена. Перед нашим Господом помолимося, подякуємо Йому за те, що Він був з нами, допоміг нам. І попросимо Його благословення надалі. Ми потребуємо Божого благословіння. Моліться за нас, ми просимо за наш край. Я знаю, ви це робите. І майже ніколи стільки молитов не йшло за Україну, як у ці останні роки. Ми потребуємо. Божого благословіння, Божої охорони, тому хай Господнє ім'я буде благословено йому, слава і честь навіки. Амінь. Молимось.